У 2018 році у селі Біла Криниця, що поблизу Рівного, був відкритий перший в області центр безпеки громадян. На його базі працює пожежно-рятувальна команда і поліцейська станція. Там створений фельдшерський пункт, також є окрема дитяча кімната. Пізніше такий центр відкрили ще й на Дубровичині. Наразі активно обговорюють будівництво третього, що базуватиметься в СМТ Квасилів. Чому взялися так, якби так, за Квасилів створення центру безпеки? Кількість населення раз. Пожежне навантаження у вигляді промисловості, значить, забудови, траси міжнародного значення. Враховуючи ці всі фактори і час, і оперативність реагування на пожежі в Квасилові, нас підштовхує тільки на створення цього центру безпеки громади. За даними ДСНС, час слідування від пожежно-рятувальної частини, що обслуговує Квасилів до місця пожежі або аварії, в середньому становить до 20 хвилин при нормальних умовах. Цей час вдвічі перевищує допустимий. Район виїзду пожежно-рятувального підрозділу має становити 3 кілометри, а час прибуття до місця виклику нормативний не перевищувати 10 хвилин. Відповідно, Квасилів, прийшовши до складу Рівненської міської територіальної громади, обслуговується, знаходиться в районі виїзду державного пожежно-рятувальної частини номер 3, яка знаходиться на вулиці Демінчука. І однозначно не входить в той нормативний радіус, який нам диктують державні будівельні норми. Та ж сама ситуація щодо реагування на подію склалася у поліції. До того ж, Квасилів на сьогодні обслуговує один дільничний, що працює віддалено у Рівному. Що дасть нам центр безпеки? Дасть нам постійну присутність поліцейського безпосередньо на території обслуговування СМТ Квасилів, враховуючи кількість населення і той стан оперативної обстановки. Це перше питання. Друге питання, дасть нас можливість розмістити там також працівника ювенальної превенції, тому що ми розуміємо ряд безпекових складових і превентивних заходів в школах відносно неблагополучних сімей. На сьогодні працівниками ДСНС спільно з Нацполіцією та міськрадою вже розроблений проєкт майбутнього центру безпеки громадян. Перш за все він дозволяє містити те, що нам кажуть ДСНС, так само головне управління національної поліції. Він орієнтований десь 120 метрів квадратних. Наша задача – це його проєктувати, збудувати, виділити земельну ділянку. Ми також виїжджали на Квасилів, біля Дмитрів, на район так само на Донслова. Вивчали декілька вакацій і зупинились саме на цьому проєкті, тому що він, перш за все, він дороговартісний. Він десь орієнтований, якщо порахувати сьогодні комерційну вартість, це буде коштувати там, 600-550 доларів метрів квадратних. Ну, він буде дуже швидкий, це легкі конструкції. Сама будівля буде за кошти міської ради, а безпосереднє наповнення також дасть ДСНС і головне управління національної поліції. Також на базі центру безпеки працюватиме або екстрена медична допомога, або фельдшерський пункт. До слова, за останні 5 років на території селища міського типу Квасилів виникло 34 масштабні пожежі. 19 разів підрозділи ДСНС залучалися на допомогу населенню та іншим службам у випадках, не пов'язаних з пожежами. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.